Вітаю! Ви дивитесь новини на відкритому. Я Юлія Демченко. І про події п'ятниці найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Прощання зі школою онлайн. Сьогодні у закладах Дніпра фінішував навчальний рік. Проте дніпровські вчителі креативно підійшли до дистанційного завершення навчання та привітали учнів відеороликом. Змушує сидіти вдома, але не карантин. У період цвітіння дерев та кущів може докучати алергія. На неї страждає кожен третій українець. Друкована книга. Можна погортати і сторінки та відчути запах типографської фарби. Професійне свято у працівників друкарської справи. Співають так, що душа радіє. Така творчість у молодого етногурту «Співаночки» з Кам'янського. І тепер про ці та інші новини більш детально. Температурний скринінг працівників, соціальна дистанція у 1,5 метра та одна людина на 10 квадратів, а ще масковий режим та антисептики – це карантинні умови для роботи в офісах. Правила озвучив на брифінгу очільник МОЗ Максим Степанов. В той же час люди пенсійного віку, за винятком категорій, визначених у постанові уряду, мають залишатися вдома. За правилами адаптивного карантину, українці від 60 років підлягають обов'язковій самоізоляції. Це робиться виключно заради здоров'я і життя цих людей. Тому що я хочу наголосити, що якщо ми подивимось на летальні випадки, то більше там 70% – це люди саме ті, які входять в групу ризика, в тому числі і люди, які старше 60 років. З 1 червня на Дніпропетровщині дозволили роботу спортивних залів та фітнес-центрів. Учнів професійно-технічних закладів та вишів зможуть пройти атестацію, а науковці – захистити дисертації. Дозволили відновити і перевезення регіональним та міжрегіональним залізничним транспортом. Таке рішення прийняла обласна комісія техногенно-екологічної безпеки. Усі послаблення за умови дотримання суворих санітарних норм. В Україні карантин діятиме до 22 червня. Почали відновлювати роботу і дитсадки. У Дніпрі перші дошкільні заклади приймають малечу з 27 травня. Але з обмеженнями установи відкривають поступово з рахуванням готовності. У дитсадках проводять температурний скринінг співробітникам та дітям, роблять вологе прибирання приміщень. Вихователі контактують з дітлахами виключно у масках та рукавичках. Табу на масові заходи, м'які іграшки та килимки з довгим ворсом. Деталі у наступному сюжеті. Свої двері для маленьких відвідувачів відкрив дитсадок «Світ малюка». Він не комунальний, а приватний. Однак так само повертається до звичного життя. Свою доньку до садочка привела пані Інна. Каже, за 2 місяці сидіння вдома з дитиною стало складно. Звісно, для дітей період карантину був дуже складним. І діти всі з радістю, і батьки теж. Ми з щастям раді, що діти можуть отримати знання, розвиватися, а не просто сидіти вдома. Звісно, з уваженням відносимося до мірам, да, це наше здоров'я. Перш ніж пустити дитину до групи – температурний скринінг. Аби максимально обезпечити дітей від розповсюдження вірусу, основний час вихователі з групою проводять на вулиці. Однак контактні ігри обмежені. Зараз ми проводимо більше часу на вулиці по максимуму. По максимуму перенесли заняття, які можна було перенести на вулицю, тобто, щоб діти більше знаходились на свіжому повітрі, так як все одно літній період, це літній оздоровительний період. І літом ми все одно проводимо часу по максимуму на вулиці. Проводимо ми на вулиці, можемо і музику провести, можемо і якісь розвиваючі заняття провести, які дозволяють. Поки діти гуляють на вулиці, всередині вологе прибирання. Також серед обов'язкових правил – відмови від вовняних килимів, м'яких іграшок та заміна багаторазових рушників одноразовими. Директорка садочка каже, в їхній роботі майже нічого не змінилось, адже заходи безпеки застосовували і раніше. Дезінфекція приміщень ми проводимо. Обязательно влажну уборку утром перед прийомом дітей, потім дітки виходять на площадку. Ми проводимо влажну уборку приміщення. Якщо дітки знаходяться на занятті, після занятті варцуються, протираються знаряддя, столи, кімната. Во время сонного часу і вечором йде повна дезінфекція з дезрастворами. Заклади дошкільної освіти відкривають поступово. Наразі у Дніпрі працюють 13 садочків у різних районах міста. Дітей та співробітників із температурою понад 37 градусів до установи не пускають. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».
Відео та фотофіксація порушень правил дорожнього руху. Її запустять в Україні з 1 червня. Перші 50 відеокамер встановлені в Києві та на автомагістралях Київської області у місцях концентрації ДТП. Камери зніматимуть порушення в реальному часі. Водії матимуть можливість отримати докази і протоколи поштою. Перевірити справжність листа можна за допомогою металевої стрічки з боку і через QR-код смартфону. Дізнатися про наявність порушення можна в особистому кабінеті водія на сайті МВС або в додатку «Дія». Незабаром такі камери з'являться в усіх регіонах України. В городах України ми будемо пропонувати мерам городів, руководителям ОТГ ставити камери в містах повищеної концентрації ДТП. У мера городу получат письма с информацией о том, в каких местах в городе гибнут чаще всего люди, с предложением обоснованием профинансировать за счет местных бюджетов установку таких видеокамер, которые достаточно недешевы сами по себе. А по территории автомагистрали будут финансироваться за счет бюджетов строительства дорог. Ми розраховуємо на відповідальне ставлення саме до притягнення до відповідальності. І для тих, хто ставиться відповідально, для тих, хто свідомо розуміє, що є порушення, законодавець і в законі передбачено саме такий режим, саме такий крок на зустріч. Це 50% знижка для людей, які оплатять штраф протягом 10 днів з моменту набрання постановою законної сили. 261 мешканець Дніпропетровщини вже подолав коронавірус. Це 28% від загальної кількості людей, у яких виявили хворобу, повідомив під час онлайн-брифінгу голова облдержадміністрації Олександр Бондаренко. Загалом у регіоні лабораторно підтверджено 930 випадків коронавірусної інфекції. Основна частина хворих у легкому стані. В обласній лікарні імені Мечникова на лікуванні 14 пацієнтів з COVID-19, двоє з них тяжкі. Виписали вже 20-х. У Мечникова започаткували програму, за якою лікуватимуть ускладнення після коронавірусу. Програма проводиться совместно із офтальмологічним центром, тому що перше проявлення видно з допомогою дослідження глаза. І тут, в лікарні Мечникова, ми будемо проводити масове лікування цих хворих. Спад економіки та зниження купівельної спроможності споживачів – такі наслідки коронакризи. За словами економістів, серед сфер, по яких найбільше вдарила пандемія – туризм та обслуговування. Крім того, коронавірус показав недоліки медичної системи і помилки, допущені при реформуванні. Тож пандемія COVID-19 має дати певний імпульс реформам в Україні, переконані економічні експерти. Должны задуматься о пересмотре нормы доходности того или иного бизнеса, раз. Второе, пересмотреть на ближайшие там, 3-5 лет прогноз на объемы производства. То есть, может, все-таки не стоит гнать на гора все, что можешь выгнать. Дальше, третье, это перенос точки расходов из одних отраслей в другие, то есть развитие логистики, развитие других отраслей, чем привычное потребление. Переосмысление. Палити чи не палити? 31 травня відзначається Всесвітній день без тютюну. Сьогодні на центральній площі Дніпра пройшла антитютюнова акція. Городяни могли дізнатися про шкідливі наслідки активного та пасивного паління. На акції «Smoke Stop» побували наша знімальна група. У середмісті Дніпра привертає увагу перехожих яскрава інсталяція. Це аналог обгортки стіків для електронних цигарок. Акцію влаштували місцеві активісти, аби загострити увагу на проблемі паління. І, власне, ідея в тому, щоб показати для дніпрян, як ця гламурна, взагалі насправді гламурна обгортка, яка ззовні, насправді, що вона несе всередині. Тобто ми будемо знімати цю обгортку, і мета якої показати, що всередині несе самі по собі ці тютюнові вироби.
гламурною упаковкою. Що там? Упаковка з сигарками – це насправді будь-які тютюнові вироби несуть під собою загрозу. Активісти переконані, виробники навмисно роблять цигаркову пачку яскравою, аби покупець на ній затримав погляд, придбав і затягнувся. Щоб зменшити кількість курців, вимагають внести зміни до законодавства. Заборонити продаж цигарок тим, хто не досяг 21 року. Мінімізувати кількість точок продажу та місць для паління. Ми наголошуємо сьогодні те на тому, що не потрібно заміняти одне куріння іншим, як би воно там гламурно, цікаво не виглядало, що потрібно краще все ж таки кидати курити і ставати щасливими некурящими, і кидати курити і заради себе, заради свого здоров'я, і заради дітей і підлітків, для яких дорослі є прикладом. Дніпряни таку акцію підтримують. Хто палить, радять кидати, а хто тільки тягнеться до цигарки і не починати. Щоб люди курили і старались вести образ жизни, тренироваться, правильно питаться. Ну, у каждого своє здоров'я, вот, должен сам решать, надо ему курить, надо бросить, не надо, вот, хочет, пусть бросит. Это все без разницы, только картинки страшные. А так, человек как курил, так и будет курить. Он если захочет, он бросит. Організатори акції наголошують, аби на пачках з цигарками розміщали реальні фотографії органів, які постраждали від тютюнового смогу, бажаючих затягнутися було б менше. Вікторія Вахрушина, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Змушує сидіти вдома, але не карантин. Чотири стіни можуть стати порятунком, коли докучає алергія. Щороку відсоток людей, які хворіють на цю недугу, збільшується. Наразі, за оцінками медиків, на алергічні захворювання страждає кожен третій українець. Серед розповсюджених подразників весною – пил, цвітіння квітів та дерев. Як рятуватися від алергії, дізнавалася наша Кристина Малікова. Коли для одних пробудження природи – радість, для інших – випробування. Моя колега Олександра серед тих, кого супроводжує нежить, хання та свербіж під час цвітіння дерев і квітів. Каже, на сезонну алергію хворіє змалечко. Однак з віком додалася реакція ще й на пил, ліки та тварин. У мене особливість алергії в тому, що вона у мене не на шерсть, а на питові виділення животних. Тобто, наприклад, якщо у когось вдома сфінкс, то мне даже не надо трогать что-то в этом доме. Мне достаточно минуту постоять на пороге квартиры, чтобы началась нереальная аллергия. А в этих моментах единственное, что мне помогает, это очень смешной метод. Я просто иду умываюсь, завариваю чайные пакетики черного чая и ложу их на глаза, и оно так немножечко отпускает. За словами медиків, період алергії або полінозу розпочинаються у квітні і може тривати до осені. Весною хворі реагують на пилок рослин. Зазвичай на вільху, березу, ліщину, тополю, клен чи акацію. Перші прояви – нежить, хання, в набряк, свербіж, висипи на шкірі. Часто алергіки намагаються самостійно боротися з недугою. Медики ж проти самолікування. Є симптоматичне лікування, це антигістамінні препарати, в основному сосудосуживаючі каплі, гормональні препарати. І є лікування імунотерапія, це лікування алергенами, які проводяться для сезонної алергії. Только в зимнее время года, когда нет цветения деревьев, нет цветения трав в летнее время года. Если это круглогодичное состояние организма, можно проводить лечение аллергенами в течение всего года. Серед причин виникнення алергії – спадковість або низький імунітет. Подразнюючий ефект можуть мати погана екологія та викиди в атмосферу. Однак психотерапевти переконані, захворюванням обертаються біль, який накопичує наша душа. Алергія якраз виникає у тих, хто відчайдушно відмовляється прийняти щось або когось у своє життя. Однак боїться наслідків і не дозволяє собі відкрити протест. Негативні емоції накопичуються всередині. Є некоторые направления психотерапии, которые говорят, что аллергия – это страх иммунной системы. Это гиперреакция иммунной системы. Иммунная система не должна так реагировать на эти вещества. У нее есть чем заниматься. А то, что происходит в виде аллергии, аллергической реакции и аллергической болезни, это гиперреакция иммунной системы. Зазираючи всередину себе, слід дотримуватися інших простих правил. Уникати контакту з алергенами, якомога менше часу проводити на дворі, а прийшовши з вулиці, умиватися та змінювати одяг. А ще частіше робити вдома вологе прибирання. Кристина Малікова, Денис Крикус, Костянтин Кесар, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».
Алергії псують життя мільйонам людей, але чому наш організм так реагує на, здавалося б, нешкідливі подразники? Про це сьогодні у студії відкритого розкаже завідувач відділення алергології обласної лікарні імені Мечникова Сергій Маргітяч. Вітаю вас. Доброго дня. Зараз квітнуть рослини, несе пух. Розкажіть, як вберегтися від пуху та пилку зараз та хто найбільше схильний до алергії у цей час? На жаль, алергічні реакції за розповсюдженістю виходять на одне з ведучих місць в усьому світі, і в тому числі і в Україні. І взагалі я можу сказати, що десь відсотків до 60 мешканців нашої області і в Україні практично мають ті чи інші алергічні реакції. Алергічні реакції самі по собі не передаються від батька і матері, але передається предрасположеність до тієї чи іншої алергічної реакції. І тут я можу сказати одне, якщо серед батьків хтось один має якусь алергічну реакцію, вірогідність виявлення тієї чи другої алергічної реакції буде десь до відсотків 25. Якщо і у батька, і у мами алергічна реакція, вірогідність виявлення тієї чи іншої алергічної реакції підвищується до 75%. Але це не значить, що обов'язково алергічна реакція у дитини буде. Все ще залежить від того, в яких умовах росте дитинка. Дуже багато до нас приходять в лікарню Мечникова, звертаються людей і кажуть, що думаємо, що алергічна реакція пройде. Не пройде. Алергічну реакцію треба лікувати, і тоді буде результат. І вона не тільки лікується, а й виліковується. Навесні більше пацієнтів, які звертаються по допомогу. І взагалі, скільки зараз людей в області хворіють? Розповсюдженість алергічних реакцій, якщо мова йде про сезонні алергічні реакції, що стосується весняних алергічних реакцій, полінозів, алергічних ринокондитивів, бронхіальної астми, то десь відсотків до 30, а може і більше. От. І потім весняна перша хвиля переходить на літню, літня на осінню і так далі. В нашому регіоні по тяжкості, розповсюдженості на першому місці стоїть осінній період полінації. І хворих до нас звертається дуже багато із усіх регіонів області. І до нас також їдуть з Донецької області. Ми їх успішно лікуємо, і хочу сказати, що ми на базі нашої лікарні маємо можливість проводити лікування, як треба, за світовими стандартами, в два етапи. Це протирецидивна терапія, коли хворий госпіталізується для проведення протирецидивної терапії, тобто для зняття загострення, і алерген-специфічна імунотерапія, яка проводиться безпосередньо у нас в лікарні Мечникова. Як змінюється показник захворюваності? Можливо, кількість хворих на алергію зростає з часом порівняно з минулим роком? Наведіть дані. Ви знаєте, кожен рік кількість захворювань на алергічні захворювання підвищується. Кожен рік, на жаль. І тут слід зазначити, що помилка ще заключається в тому, що наші алергологічні хворі чомусь звертаються і дуже ходять по колу до сімейного лікаря, до лікарів, а вони повинні бути як можна найшвидше у алерголога, і їм призначається специфічна терапія. Оце саме головне. Специфічна терапія – це лікування причини. І позитивний результат 90-95%. Бувають такі випадки, коли стан різко погіршується. І у нас дуже багато хворих, які госпіталізуються в ургентному стані, на базі нашої лікарні розроблені протоколи для госпіталізації планових та ургентних хворих, а ургентні хворі йдуть через приймальний покій, якщо
тяжкий стан, то йдуть в реанімацію. І ці протоколи розроблені і підписані головним лікарем Сергієм Анатолійовичем Риженко і нашим начмедом. Ми розробляли поетапно кожну дію кожного лікаря. А тут надають допомогу при ургентному стані хворому. І алергологи – раз, реаніматологи – два, гастроентерологи – три, невропатологи – чотири. І оці всі спеціалісти роблять вкупі. Це все робиться на приймальному покої. Дякую, що завітали до нас сьогодні. Зрозуміли ми, що треба займатися своїм здоров'ям і не лишати проблеми на потім. Сьогодні у нас у студії був завідувач відділення алергології обласної лікарні імені Мечникова Сергій Маргітіч. Говорили про алергію та як вберегтися від неї. Прощання зі школою онлайн. Сьогодні у закладах Дніпра фінішував навчальний рік. Однак жодних лінійок, випускних та кульок в небі. Проте дніпровські вчителі креативно підійшли до дистанційного завершення навчання та привітали учнів відеороликом. Керівники шкіл записали зворушливе відео. У ньому танцювали, робили фізичні вправи і, звичайно ж, вальсували. Так оригінально педагоги привітали випускників. Цьогоріч дистанційно завершили школу понад 100 тисяч школярів Дніпра. Маніфест не так для тебе, я відчуваю, ти так чекаєш. Все, чого тобі не вистачає, серце сонця. Вір в себе. Залишайся золотом. Їх читають вдома, загорнувшись у плед, дарують на день народження та просто обмінюються. Попри зручність електронних книг, друковані продовжують народжуватися. Особливе ставлення до них навіть в епоху гаджетів. Можна погортати сторінки та відчути запах свіжої типографської фарби. Напередодні дня працівників друкарської справи «Відкритий» розказує, як народжується книга, перш ніж опинитися в руках читача. Вони бувають різні. Маленькі оповідання та багатотомні романи. Та всі книги, незалежно від розміру, починаються з одного – з автора. Пан Ігор – автор-початківець. На його рахунку вже декілька книг про рідне місто Дніпро. Говорить, етап створення книги займає не один день. Іноді навіть роки. Тільки на письменник ставить крапку, за справу беруться друкарі. Коли автор садиться за комп'ютер вместе з сотрудником, з макетчиком, то тоді і народжується книга. До таїнства появи на світ нової книги причетні десятки людей. Та першими рукописи читають редактори. Коректують наукові неточності й граматичні помилки. Робота з текстом ведеться серйозно, перевіряються всі історичні факти, де-то картинки, де-то несоответствия в датах. Ну, в общем, робота ведеться серйозно і літературними редакторами, і научними. Після редакторського резюме – наступний етап створення книги. За справу беруться дизайнери. Насичують текст ілюстраціями. Підбираємо з автором, обговорюємо дизайн, верстку. Можливо, він якісь дає приклади того, що він хоче, йому, що йому подобається. Вот. Потім ми це все как бы, прорабатуємо, согласовуємо, вибираємо, ну, робимо кілька варіантів, вибираємо, який йому подобається, і робимо вже всю книгу на основі как бы, того, що ми согласували. Слова та ілюстрації переносять на папір у друкарському цеху. У хід йде важка техніка. Ця спеціальна машина – різак. По суті, це величезні потужні ножиці. Вони можуть легко перерізати 1500 аркушів одночасно. Так вони нарізають папір до потрібного розміру книги. Ще готові, можна друкувати. Існує декілька способів друку. Фахівці зазначають, усе залежить від тиражу та якості книги. Якщо наклад не перевищує 200 примірників, друк на цифровій машині. Вона нагадує великий принтер. Тут у нас знаходиться цифровий печаті. Тут стоять мінолти у нас в основному без хаби. Цвітні машини, на яких ми печатаємо цвітні книги. Якщо ж тираж майже 1000, то книгу друкують офсетним способом. Ця машина може робити щодобово понад 40 тисяч віддзеркалень. Це цех офсетної печаті. Тут відбувається печать великих тиражів на офсетній машині. Все, що стосується однокрасочної печаті, ось ця машина в одну краску. За допомогою фальцювання великі аркуші згинають. Утворюється так званий зошит.
Идет фальцовка. Вот сейчас вот книга уже сфальцована по тетрадно в блок. І вона вже буде зараз готова на шиттю. Перш ніж облицювати книгу палітуркою, аркуші шивають. Спеціальні машини скріплюють папір надійно. Нерівні кінці обрізають. Тут вже готовий блок, він вже обрізаний з усіх сторон. І готовий, щоб зробили кришку, дівчатки, і вставили, вже книга буде готова. Далі – оформлення. Для обкладинки використовують спеціальний папір або ж картон. Усе склеюють та відправляють під прес. Кришки з перепльотного картону. І от блок, який буде для цієї книги. Потім це все буде вставлятися, блок вставляється в кришку. І от буде така готова потім книга. На створення одного примірника може піти від 3 днів до 2 тижнів. Коли книга готова, то відправляється на полиці книгарень. І кожна з них знаходить свого читача, аби розважити, надихнути або змусити замислитися. Дар'я Пшенична, Костянтин Кесар, OpenNews, телеканал «Відкритий». Співають так, що душа радіє. Народні старовинні традиції пробиваються крізь сучасність та додають життю неповторного колориту. Саме така творчість у молодого етногурту «Співаночки». Колектив виконує козацькі пісні, які визнані нематеріальною культурною спадщиною ЮНЕСКО. А нещодавно гурт музичного коледжу Кам'янського став лауреатом всеукраїнського фестивалю «Home Online Fest». Старовинні козацькі пісні слухали наші журналісти. Ой, там це діла пара голове. Це вокалістки гурту «Співаночки» виконують старовинні українські пісні разом з колективом «Надвечір'я». Аби брати участь в таких вокальних батлах, дівчата їздять у творчі експедиції Дніпропетровщину. Так переймали неповторну манеру виконання народних пісень, яким вже понад 150 років. Ми дивились, слухали, як співають бабусі, робили запис, приїжджали і тут же вивчали українські козацькі пісні. Лиця коне ковититься, лиця шапка до лиця, люблю лиця молодця. У своєму юному віці вокалістки гурту «Співаночки» знають не один десяток старовинних козацьких пісень. Ольга каже, займалася раніше і академічним, і естрадним вокалом, але обрала саме народну манеру виконання. Понад рік співає саме козацькі пісні. Скрізь їх сприймають із захопленням, ділиться дівчина. Найбільше Ользі сподобалася гостинність Чорногорії. Я поступила до ліцею і улітку зразу ж ми поїхали до Чорногорії. І це була така поїздка, ми побували не тільки в цій країні, але ще в декількох країнах. Було в нас безліч пригод. Особливості козацького співу у гурті «Співаночки» 2 роки опановує і Анастасія. У народному вбранні, віночках та кораловому намисті старанно виводить кожну ноту. Я пам'ятаю, як в дитинстві мені бабуся співала пісні та навчала мене співати. Свою майстерність дівчата демонстрували вже у Польщі, Литві та Чорногорії. Під час карантину брали участь в онлайн-конкурсах і скрізь мають нагороди. Остання перемога у всеукраїнському фестивалі «Home Online Fest». Утім, дівчата переконані, вона не остання. Репетиція для подальших перемог у розпалі. Повищу позицію, давай. Під час неї душа народу перевцілюється у пісню, де є й туга, й радість. Усе, як у житті. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Євген Коденцов, OpenNews, телеканал «Відкритий». Карантин – не привід відмовитися від весілля. Івент-агенції пропонують варіанти без ресторану, великих застіль та традиційних світлин біля пам'ятників. Одна з варіацій – банкет у лісі. Яке воно – весілля просто неба, бачили наші журналісти. Анастасія та Гліб разом уже 3 роки. Вирішили побратися та завадив карантин. Планували шикарне весілля, потім медовий місяць за кордоном. Через несподіваний карантин дату свята переносили декілька разів. Та зрештою наважилися на весілля. Не в ресторані, а в лісі. Зараз ще ресторани все закрито, тому от виїзна в ізоляції, скажімо так. Возле природи знаходишся, як мінімум пення птиці, це вже доповнює якусь определену обстановку, атмосферу. Тому все-таки, мабуть, це кращий варіант. Ідею карантинного весілля в лісі підгледіли в інтернеті. Більше і більше тих пар, які до нас звертаються і не знають, що робити. Робити ли свадьбу взагалі зараз,
или не делать ее вообще, откладывать на следующий год, или уменьшать количество гостей, да, которые, допустим, не могут приехать. Весілля просто неба, кажуть організатори, нічим не поступається класичному варіанту. Навпаки, має свої переваги. Свіже повітря, гарне місце для фотосесії та необмежений простір. Усе залежить лише від бюджету. Логістичні компанії готові доставити будь-що і будь-куди. Ми можемо привозити і фури, оборудовання, і 20-тонні, і 10-тонні. Чим більше, скажімо так, стоїть задач, тим, відповідно, об'єм перевозимого груза, він, скажімо так, більше. Однак, хоча весілля в лісі, карантинні правила ніхто не скасовував. Термоскринінг гостей і розміщення за столиками подалі один від одного. Зглядом, хорошо, красотка, вот. Ухожу далі. Олександр фотографує вже 11 років. Проте знімав лише класичні весілля. У карантин відкрив для себе свято в новій інтерпретації. Я вважаю, що такий формат дасть потенциальным молодоженам ощущение новизны. Во-первых, здесь как бы нету ограниченного пространства. Да? Соответственно, как бы можно вот вдыхать широкой грудью. Да, это как бы немаловажно, это уже добавляет те нотки атмосферы и удовольствия, которые как бы сказываются в итоге как бы на вот этом лавине ощущений после самого события. И хоча весілля просто неба ідея не нова, за нинішніх умов вона набуває неабиякої популярності. І завадити народженню нової сім'ї не може навіть коронавірус. Дар'я Пшенична, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Уже за кілька днів календарне літо, тож прощаємося з весною. Синоптики кажуть, весна на Дніпропетровщині була аномально ранньою. У квітні ж навпаки, прийшов арктичний циклон та став причиною температурних коливань, аж до заморозків. А ось травень видався дощовим. Опадів випало на 20% більше норми. Метеорологи прогнозують, що небо здебільшого плакатиме і в перший літній місяць. В червні прогнозується температура, середньомісячна температура повітря очікується 21,2 при нормі 19,5, тобто червень очікується вище норми. І місячна кількість опадів в межах норми, при нормі 62, прогнозується 63 міліметри. Нехай передостанні весняні дні будуть насичені тільки добрими новинами та позитивними емоціями. І обов'язково залишайтеся з відкритим. На цьому в мене все. Нехай щастить! We'll be right back.